Дефіле у захисних костюмах. До Дня праці під міською радою влаштували модний показ місцевих виробників. Позували у спецодязі медики, металурги, рятувальники, працівники комунальних служб та громадського харчування. На меті, зазначають організатори, було привернути увагу до місцевих виробників та безпеки праці. Для захисту від термічних ризиків електричної зими. Данина костюма часто вирізні зеркалі. Костюма направлює на зміну своєї на роботі багато видів одягу. Цей одяг вважається захисний одяг для виконання завдань за призначенням. Він складається з штанів, куртки, ремень, рукавиці, краги. Є спеціальне взуття, це чоботи, пожежні. Він повинен бути зручний, повинен бути вогнетривкий, але витримувати великі температури. Це, допустимо, краги значаться частіше, ніж куртка. Тому краги необхідно видавати частіше за куртку.